гривня, євро, криптовалюта, PayPal, ми приймаємо будь-яку валюту за курсом. Але поки у нас 45 тисяч 2. 46 тисяч гривень. 50 тисяч гривень. Ми всі зрозуміли, де вона сидить, найкраща людина. В цій залі сьогодні. 50 тисяч раз. 52 тисячі. А можливо і ні. 55. Раз. 55, два. І 55 тисяч гривень. 3 продано. Я від щирого серця вас вітаю із тим неймовірним придбанням. Так. Ну, я не знаю.